Раз, два. Що ви зараз відпрацьовуєте? Тільки що відпрацьовували засідку спостереження, хто кого перший побачив Супер. при зіткненні груп. І при контакті відход. До цього штурм і відход. 3 хвилини вони відпочинуть. Я хочу побачити ще раз, як висувається воді. Тому що в мене є декілька питань. Поїхали, контакт! Ходь. От стоп, ось зараз. Чому ти в повний рост перебігаєш? В повний рост чому перебігаєш? З цього місця знову перебігай, давай. Контакт, поїхали. Поїхали, контакт. Єс. Вот, вже гораздо краще. В тебе контакт, в тебе відкрита площадка. Ти будеш повертатися і в повний рост біжати, коли в тебе там контакт. Ось, ти подавив 22-22. Ось. Перебіжав. Ось. Перебіжав. Найскладніше це максимально приблизити навчальні заняття до бойових. Тому що хлопці, які зараз, частина яких не має бойовий досвід на даний час, їм складно зрозуміти, що деякі їх помилки або невірні дії можуть призвести до поранення або загибелі. Наявність бойового досвіду – це ж, звісно, неоцінимий скарб. Сучасний бойовий досвід. Ти розумієш, як ворог зараз працює, як він думає, як він працює безпосередньо на лінії зіткнення. Цього розуміння нема просто у хлопців, які щойно прийшли там в рамках кампанії гвардії наступу. Для них це буде вперше, вони зіштовхнуться з ворогом обличчя к обличчю вперше. Я зараз проводжу злагодження підрозділу по тактичній вогневій підготовці, тобто відпрацювання роботі в лісистій місцевості, спостереження, засідка, наліт, розвідка боєм. Ти їх бачиш? Шукаю очима. Прибіжав, сів, шукаю очима. За низ! Своїх бачу. Бачиш, блядь, спостережні пости. Третий стоит, кроет пулеметчик у меня. При контакті, по ідеї, ці двоє сняти. Спостережні пости або малися вогонь відкрити, або ми їх зараз задаємо. Давайте обережно. Постарайтеся зараз десь їх ідентифікувати. Ну, починай вогонь, якщо ти їх бачиш. Почалось повномасштабне вторгнення русні. Я родину відправив за кордон і відразу пішов в лави. Ну і так попав в Національну гвардію, в військову частину в 2-гу. А потім я побажав, скажімо, бойову частину перевестись і пройшов відбір. Яка ваша основна мотивація бути тут? Вдосконалюватись і, перш за все, не бути гарматним м'ясом, вчитись воювати і щоб нищити русню ефективно. Моя історія доволі коротка. Після закінчення військового інституту за фахом військова психологія я звільнився в запас. І після початку повномасштабної війни я в перший же тиждень подав заявку у військкомат щодо відновлення мене в статусі військовослужбовця, а далі відправка на схід. Деякий час я знаходився на сході країни, в гарячих точках, таких як Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Бахмут і так далі. І після повернення мені запропонували проводити підготовку підрозділів для наступного виїзду. Бригада «Буревій» з самого початку, звісно, формувалась як на кістяку людей, які вже мають безпосередньо бойовий досвід. Я розпочав працювати в органах внутрішніх справ з 2002 року і по 2022 рік, 20 років, сказали, що створюється такий підрозділ. Ще потрібні люди з бойовим досвідом, які можуть щось дати іншим, самі щось черпнути. Завдання – це буде штурм. Штурм, але не просто йти лоб в лоб, а як мога ближче підібратись до противника, скритно, нанести удар, зайняти позиції, чекати підходження піхоти. Штурмові дії і проведення деокупації всієї Луганщини.
Луганський напрямок, тобто все, що стосується Лисичанська, Сєвєродонецька, Рубіжне. Я був там, і тоді станом на літо минулого року нам приходилось постійно шукати кращі тактичні позиції. І тому ми відійшли від Лисичанська, Сєвєродонецька. От бачите, як повертається доля, через рік ми будемо знову туди заходити. У мене зараз нема спорядження, але в мене з собою спорядження, позаду висить прапор України згорнутий. І от, напевно, найбільш мета моя в цій війні – це повісити в Луганську український прапор. Та морально я готовий, навіть більше, напевно, чим фізично, тому що коли йдеш безпосередньо в Збройні сили і в бойову частину, це відразу треба бути готовими, що може трапитися абсолютно що завгодно. Муся 300! Без сознання. Забезпечуємо прикриття. Прикриття, їдь на ліцо. Раз, два, три, погнали. Це буде грандіозно, складно, на жаль, але це так. Звісно, страшно. Я думаю, що страх, навіть інстинкт самозбереження говорить сам за себе, але це все приходить з досвідом. Страх потрібно опановувати і виконувати свої бойові задачі, тому що за спиною наша батьківщина, наші батьки, діти, жінки.